Хлопчикові з Лубенщини пересадили серце. Рідні 8 місяців у Індії чекали черги на трансплантацію органа. Мама Костика, аби тримати себе в руках, вишивала рушники. І коли закінчила вишивання, мрія всієї родини здійснилася. Вікторія та Сергій Щербини, які проживають у селі Вовчик, мають двох синів. Старшому Костянтину лікарі у тримісячному віці діагностували тяжку хворобу серця. Три місяці хлопчика лікували у Полтавській обласній лікарні. Усе начебто налагодилося, і до 7 років стан хлопчика був стабільним. Та лікарі вже тоді попередили батьків, що Костикові потрібна трансплантація серця. 2 роки тому хлопчик захворів на бронхіт, і стан його погіршився. У 2017 році батьки подали документи до Міністерства охорони здоров'я, щоб ті виділили кошти на трансплантацію. Держава виділила 100 тисяч доларів на саму операцію. На переліт до Індії, харчування, післяопераційні препарати кошти зібрали небайдужі люди. 8 листопада родина вилетіла до Індії. Переліт дитина перенесла тяжко і потрапила до реанімації індійської клініки, де він і чекав черги на пересадку серця. Так було майже рік тому. Родина довгі місяці чекала на операцію, мама, аби заспокоїтися, вишивала. Я ж там сиділа, в Індії вишивала рушники. Костя каже: мама, а ти уявляєш, що дошиєш рушник і нас викличуть на трансплантацію. Ви вірите, я дошила рушник, через неділю нас викликала на трансплантацію. У мене ще так вийшло, що я одну сторону вишиваю, ну, так, як потрібно, а тоді отак кучки перегортаю, і в мене виходить, що одна сторона так вишита, а друга так. А я ж тоді так, знаєте, думала, а я розріжу вставочки, якось поставлю, а мені почали люди говорити, от не потрібно нічого робити, от дійсно костінь якийсь це буде, якби оберіг, одна сторона життя, інша сторона життя, ну, якось так, чи то так співпало, чи то так, не знаю. Ну, ми настроєні, що це наш так. Буде оберіг такий. Да, Костя? Вікторія Щербина згадує важкий переліт. Мовний бар'єр через відсутність перекладачів у аеропорту, а ще вражена антисанітарією індійської клініки. У них там інфекція на інфекції. Вони оце перчатки, да, там, чи ще, що вони оце реанімації, ну і на операції. Вже за межами палати вони стараються, взагалі цим не пользуються. Нам шрам як розрізали, шили. І вже як витягували вже шви, нам його, вони його нічим не обробляють, ну якось вони до цього так ставляться. Стан хлопчика задовільний. Костик дуже чутливий до зміни погодних умов. Нове серце характеру хлопця не змінило. Якісь поведінки або ще що, ну, не, ну я за ньому не замічала ніколи, він так, я кажу, ну от тебе нове серце, да, там, яке в тебе відчуття? Ніяке. От нове серце, все, я живу. Планується чергова поїздка на обстеження, якого в Україні не роблять. Я дуже вдячна за перший раз, коли нам всі допомагали. Я дуже вдячна, тому що дійсно, коли ти живеш в іншій країні, да, і постійно ці кошти нам дуже допомогли. Я вимушена знову, да, просити допомоги, тому що в нашої держави попросити цієї допомоги тобі просто ніхто не допоможе. Я дуже вдячна таким небайдужим людям. І знову прошу цієї допомоги, тому що на сьогоднішній день я хочу, щоб моя дитина жила. Жила, була поруч зі мною. Допомогти Костикові можемо ми з вами. Потрібні кошти на життєво необхідні препарати, які можна перерахувати за номером картки 51 68 74 26 00 61 62 82. Щербина Вікторія Анатоліївна, мама.